Шкільне лісництво діє в Самчуківській загальноосвітній школі, що в Хмельницькому районі. Про це Суспільному розповіла його кураторка в навчальному закладі Ольга Шнайдер. За її словами, до допомоги місцевому лісовому господарству школярі починають долучатися з 5 класу. Що роблять в лісі юні лісівники зараз та де ще в області школярі долучаються до допомоги лісу, дивіться далі. Процес стратифікації – це певний період, який повинна насінинка вилежати для того в холодному, при холодній температурі. Цей процес стратифікації може бути в холодильнику на нижній камері, так? Може бути в підвалі при низьких температурах. Шкільне лісництво для учнів Самчуківської школи розподілене на дві частини – вивчення теорії в класах та практичні заняття на території самого лісу. Нинішня тема присвячена заготівлі насіння дуба. Сьогодні, діти, ми будемо збирати жолудь дуба звичайного, так як насіння – це є основна складова майбутнього деревостану, так як з насіння і починається ліс. Валерія Макуш говорить, рада, що зараз має можливість допомагати лісу. Я була лише в 5 класі, розпочався ковід, ми пішли на карантин, потім війна, і я дуже довгий час хотіла приймати участь в цих всіх діях, але, на жаль, обставини не давали. Олег Кучер говорить, в різні пори року виконують різну роботу. Ходимо в ліс, ну і збираємо саджанці жолудів і інших дерев. І разом з лісництвом садимо в лісі дерева. Взимку ходимо і разом з лісництвом підгодовуємо тварин, які мешкають в лісі і приходять сюди на зиму. На заняття зі шкільного лісництва школярів починають долучати з 5 класу, розповідає його кураторка, вчителька біології Самчуківської загальноосвітньої школи Ольга Шнайдер. За цей період що ми робимо? Допомагаємо в лісництві працювати в шкілці. Робили посадку дубів на певній території. І часто діти ходять у теплиці, там також допомагають вирощуванні саджанців. І одночасно слідкуємо за тим, як розвиваються ці рослини. І робимо досліди, пишемо наукові роботи. Нині під час воєнного стану на практичні заняття школярів вивозити вдається рідше, говорить помічник лісничого Самчуківського лісництва Юрій Гаєвський. Батьки з осторожністю відпускають, бо не знають, коли буде тривога і як поведуть себе діти під час тривоги. Бо так само в когось є паніка, в когось самозахист. Дуже важко дітей зібрати докучі. Тому зараз під час війни занять не так багато, як би хотілося. Ну, сьогодні нам погода і наші Збройні Сили допомагають. Шкільне лісництво діє у 32 навчальних закладах Хмельниччини, каже директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. За його словами, на теренах нашої області лісівники запровадили його близько 10 років тому. Це, перш за все, можливість виховання майбутніх кадрів для лісового господарства. Діти, які навчаються в шкільному лісництві, вони привикають до природи, вони привикають спілкуватися з природою, вони приймають участь у вирощуванні посадкового матеріалу, вони приймають у подальшому участь у створенні лісових культур. І коли приходить вибір майбутньої професії, як правило, вони вибирають професію лісівника. За його словами, загалом в Подільському лісовому офісі, що об'єднує Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську області, шкільних лісництв є понад 40. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.